глядачів телеканалу «Відкритий». Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. Дніпро продовжує святкувати 245-й день народження. Концерт класичної музики «Просто небо», виступи сучасних гуртів, водне та авіашоу. Про все це розповімо у нашому випуску новин. Сьогодні ми працюємо у форматі без коментарів, аби ви відчули всю атмосферу та емоції, що панують на святі. Святкування Дня міста розпочалося традиційно. Дніпряни та гості міста зібралися поблизу пам'ятника Олександру Полю, людини, з ім'ям якої пов'язана нова сторінка в історії нашого краю. Але цього року формат свята новий. Ні виступів чиновників, ні урочистого відкриття. Сцену віддали дитячим колективам, рок-гуртам та майстрам бойових мистецтв. Пам'ятають цьогорічний день народження міста кілька десятків медиків Дніпра. Останні два роки вони були на передовій боротьби з коронавірусом. Щодня рятуючи своїх пацієнтів, вони ризикували здоров'ям і працювали навіть зі збитком для власних родин. І місто віддячило за їхню жертовність і професіоналізм. Лікарям ковідних відділень вручили ключі від квартир. Вони у відремонтованому будинку по вулиці Караваєва, 13. Там 11 двокімнатних і 18 однокімнатних сучасних та комфортних помешкань. Іванюк Ярослава. Санузли, то есть все готово. Я же говорю, кухню мы дооборудуем. То есть это двушка, я не знаю, там кому из вас какая досталась. В том числе уже роутеры стоят, Wi-Fi. То есть, ну, заезжай, живи. Кухни мы поставим за счет городского бюджета. То есть в ближайшее время, вот условно там, в квартирах будет во всех встроенная кухня с мойкой, со всеми делами. То есть вам надо будет завести только мебель, надо будет завести, там, не знаю, холодильник, личные вещи, и можете спокойно жить. Сьогодні я вперше заходжу в свою нову квартиру. Вона мені дісталася, тому що ми багато працювали з ковідом. Я лікар-кардіолог, ми працювали, але у нас була цілий наш корпус був ковідний. Ми працювали з ковідом, тому ми, мабуть, заслужили ці квартири. Ось вперше я заходжу. Дуже простора та світла квартира. У мене вдома на моїй зйомній квартирі дуже багато квітів, тому тут багато і підвіконня, і місця, де можна їх поставити. Думаю, що тут, мабуть, буде шафа, а вон там, я думаю, буде кухня. За сезон епідемії COVID-19 я проробив майже 1400 часів з ковідними пацієнтами. За це мене комісія нагородила цією однокімнатною квартирою. За це я безмежно радію, тому що раніше я мешкаю на орендованій квартирі, це дуже складно.
Наразі я маю власне житло. Это так называемый исторический дом прокатчика, который с 37-го года здесь жили работники металлургического завода. Сделали полностью ремонт, то есть фактически это новое здание. И чем еще эти квартиры отличаются? Ну, они, скажем так, они под ключ. С этого года и дальше, не только ко дню города, мы будем предоставлять жилье нашим докторам, нашим учителям, нашим воинам АТО. І ще один подарунок до Дня міста. У Дніпрі запустили подовжений тролейбусний маршрут номер 12 до житлового масиву «Перемога-6». Там мешкають майже 70 тисяч городян. Водночас частина житлового масиву не мала тролейбусного сполучення. Все виправили на день народження міста. Щоб продовжити рух тролейбуса, збудували додаткову контактну мережу, розворотне коло та капітально відремонтували тягову підстанцію. Загалом маршрут збільшили практично на 2 кілометри. І тепер його протяжність від вулиці Глінки до кінцевої зупинки на 6-му масиві майже 10 кілометрів. У нас в місті появилась такая хорошая традиция, которую, я считаю, мы будем продолжать и дальше. То есть на каждый день города мы открываем новый маршрут муниципального электротранспорта и открываем новую рекреационную зону, сквер или парк. Поэтому сегодня мы продолжили маршрут 12-го троллейбуса, который был открыт еще в 1973 году, но не покрывал 6-ю Победу. Для меня очень удобно. Мы живем две остановки впереди. И он всегда разворачивался здесь, добираться на 6-ю Победу было очень тяжело. Я не верю, что у нас сейчас пошел троллейбус. Это же все, я не знаю. Хорошо, удобно всем. Мне стало удобнее добираться. Вот я езжу в гости к сестре своей. Раньше он поворачивал, сейчас очень, очень удобно стало. Молодой человек. Молодец. Ну, а потом куда вы едете? А тут не показано, ура. Проект осуществлялся где-то около 2,5 лет. Для того, чтобы обеспечить надежное электроснабжение этого непосредственно участка, необходимо было реконструировать две тяговые подстанции, это 17-ю и 19-ю. То есть в целом на объект продления маршрута вместе с инфраструктурными и вспомогательными объектами порядка 100 миллионов рублей. Ну что, заводи. Поехали. Хвиля Дніпра. У парку Глоби розгорнули 160-метровий прапор міста. Його тримали вихованці з понад 40 творчих та спортивних колективів обласного центру. Долучилися до них і дорослі. Готувалися ми достатньо просто та недовго. Ми тренувалися і тренувалися, так були якісь складності, але в нас все вийшло. У нас не було складності рухів і ми не могли попасти друг у друга. У нас не було синхронності. У нас був керівник, який нам допоміг, і в нас все дуже класно вийшло. Ми готувалися довго, було весело. Я рада. Я полюбляю своє місто. Навіть коли я подорожу по інших містах, я завжди з радістю повертаюся до нашого місця. Я буду дуже щаслива, коли буду підіймати наш герб. Я мама двох танцівниць, які ходять в хореографічний колектив «Райдуга» нашого прекрасного центру «Лідер». Це дуже важлива для нас подія, тому що наші діти пройдуть велику кількість метрів, покажуть наш центр з найкращого боку. Я вітаю місто.
вместе с днем народження, тому беру участь у флешмобе. Я пришла, я даже не знала, какое здесь мероприятие. Мне попросили: девушка, давайте поучаствуем в флешмобе. Давайте, я согласилась, мы запустили эту волну, все совместно весело помахали и очень рады. До Дня міста наші діти, взагалі їх було близько 300 дітей, плюс педагоги і батьки доєдналися. Ми розгорнули великий логотип нашого Дніпра, щоб привітати наше місто з днем народження. І цей логотип був розміром 43 метри на 33. Разом з парком Лазаря Глоби ми вигадали таку класну ініціативу і всі отримали велике задоволення. Ізюмінкою стало іменно флешмоб «Хвиля Дніпра», коли сотні дніпрян, маленьких і їх родителів, розтягнули полотнище розміром 160 метрів і нарисували логотип Дніпра. Це було класно, дійсно. Також ми угощаємо наших гостей безплатною сладкою ватою. Вітаю наше місто Дніпра! Катеринославська цегла. У Дніпрі до Дня міста відкрили вже 9-ту міні-скульптуру проєкту «Відчуй Дніпро». Вона прикрасила будівлю Кафмана на вулиці Троїцькій. Скульптура – копія червоної цегли, що відрізняла неповторний катеринославський стиль 19 століття. Ще кілька років тому на вулиці Січових Стрільців, колишній Артема, був червоний житловий квартал. Автор міні-скульптури – В'ячеслав Ємельяненко. Понимаете, это что-то новое, современное. И вот эти все памятники, они хороши. Если мы продолжим такое вот в таком стиле, я думаю, что к нам и европейцы все приедут, да, и переймут этот опыт. Именно непревзойденные технические характеристики кирпича делают его знаменитым. И цвет кирпича красный, ало-красный, и уже, так сказать, нашему стилю наших домов екатеринославских присвоен такой, скажем, условное название — екатеринославский кирпичный стиль. До кінця року ми відкриємо ще 7, і, як я вже казав, обов'язково одною з міні-скульптур, яка буде, це буде скульптура коту Василю з оповідання і віршів пана Крилова, який також був з Дніпропетровська, з Дніпра. Надіюсь, що ми цей проект продовжимо і в наступному році, і просто жителі і гості міста будуть ходити від однієї скульптури до іншої. Родницкий, конечно, это человек, архитектор, и вместе с отцом они сотворили, наверное, чудо, дом-музей имени Яворницкого. И это его стиль, который в городе очень хорош. Барабани, труби, саксофони та скрипки. У Дніпрі проходить всеукраїнський фестиваль духових оркестрів «Дніпро Spirit of Orchestras». До нашого міста приїхали 22 кращі колективи з різних куточків України. Понад 200 учасників на Січеславській набережні влаштували спільне дефіле. А неподалік гостей Дня міста запальними хітами розважали творчі колективи. Это очень красиво, это прекрасно и очень хорошо. Мы очень рады, что попали на такой праздник. Ну, мы стараемся.
стараемся приходить каждый год. Це переважно військові духові оркестри, які, зокрема, приймали участь у параді, присвяченому Дню Незалежності України, 30-й річниці, що був на Майдані Незалежності в Києві. Це краще з кращих. Парад оркестрів – це всеукраїнський фестиваль на одному з перших місць стосовно підтримки та любові глядачів. Дніпрі ми виступаємо вже десь п'ятий раз. Враження, як завжди, святкові. Ради завжди приймати участь в цьому фестивалі. У нас різноманітна програма. Вона складається як з українських творів, українських композиторів, так і різноманітних світових хітів рок-поп-музики. Сьогодні виконували дефіле марш військово-морських сил, виконували в'язанку на теми українських пісень, шоу-дефіле, ну і, звичайно, що одеську тему з нашим балетом. Народний духовий оркестр. Очень прекрасно, особенно понтонного полка этого новомосковского, такой веселый. Оркестр просто. Слов нет. Очень яркие впечатления, настроение поднимается. Сегодня еще способствует погода. Очень такая вот дню города, это праздник. То есть мы все делаем хорошо, правильно. Наш город идет в правильном направлении. Поэтому даже погода нам способствует. А буквально за кілька сотень метрів лунають запальні пісні. Дніпрянам та гостям Дніпра творчі колективи міста. Сьогодні, по-перше, дуже крутий день, день міста, і це для мене велика честь виступати сьогодні тут. Музика моя. На сьогоднішньому мероприятии ми пели, виступали і хотіли масы донести музыку. Очень хороший праздник. И от молодежи очень талантливые. Я говорю, песни зажигательные, молодежные. Нам очень нравится, хоть мы уже пожилые, но мы помолодели здесь. И нам очень хорошо вдвоем. Очень круто выступают, танцуют народные коллективы. Классно! Іменини Дніпра святкували і на площі Героїв Майдану. Там вже вчетверте пройшло вокальне талант-шоу. До битви хорів долучилася понад 1000 учасників. Музичні колективи довго готувалися до змагань і з нетерпінням чекали свята, аби показати, на що здатні. Бо у 2020-му хористи змагались дистанційно. Однак цьогоріч розгорнули запальну битву наживо. Наші діти талановиті, так чи ні? Четверте, на цю сцену виходять хорові колективи. Їх заявлено 36 сьогодні. І вони змагаються в такому імпровізованому батлі. Це така можливість активно відсвяткувати День міста і популяризувати хорове мистецтво, взагалі мистецтво як засіб самовизначення, самовираження. Атмосфера шикарна, звук дуже хороший, це як професіонал говорю, все-таки нам це інтересно. Вот. Интересно придумали, сделали, совместили хореографію.
в одном стиле, и хор совершенно в другом стиле. И, ну, получилась такая эффектная постановка нового вообще формата. Мы ничего подобного до этого, ну, не делали. Нам дуже сподобалось, дуже все гарно. Ми дуже старалися, всі переживали і, напевно, ми дуже гарно виступили. Ура! Вік – це не цифра у паспорті, а стан душі. У Дніпрі в парку Глоби влаштували ретро-вечірку. Учасники – містяни елегантного віку. Дві години вони спілкувались та танцювали просто неба під улюблені композиції. Прості рухи, красиві дівчата та свіже повітря. Що ще треба, аби відзначити День міста? Нам подобається. Ви вмієте так танцювати? Ні. Ну, сподіваюся, що до того віку я навчуся. А які движення, які рухи робите, як танцюєте? А ми вміємо. Покажіть. Здесь играет музыка 60-70-х годов. Наши посетители заказывают любимую музыку, которая им нравится. Мы приходим сюда за хорошим настроением. А движения у нас, кто такие знал в свое время? Класика «Просто неба». На площі Шевченка для дніпрян і гостей міст зіграли дніпровські та львівські оркестри. Вони виконали відомі симфонії. Завітав до Дніпра і кросовер-класик гурт «Дагамба» з Латвії. П'ятірка музикантів представила глядачам свої кращі твори. Когда же начнется, мы дождались и с большим удовольствием здесь сейчас присутствуем. Эмоции очень хорошие. Один позитив только, мы очень рады, мы довольны, мы очень счастливы. Очень нравится все. Извините, не хотелось бы, больше слушать сейчас, чем говорить. Поэтому я вам больше не скажу ничего. Чисельних гостей Дня міста була і українська поп-співачка Надя Дорофєєва. Протягом години артистка виконувала найхітовіші пісні та підігрівала публіку своїми танцями. Підспівувала і наша Дар'я Пшенична. Приятно видеть хотя бы минимально вот такое движение. Вы уже рассмотрели меня, хотя бы.
Телефон опускаем, ребята, Днепр, поехали, танцуем! Літаки, вітриліки, байдарки та яхти. Не залишилися городяни та гості Дня міста і без авіашоу та регати на фестивальному причалі. Уздовж акваторії Дніпра пройшли 150 човнів різних класів, а потім естафету підхопили льотчики. Вони влаштували в небі справжнє шоу. А мне все понравилось. Я это первый раз вижу, потому что я такого никогда не видела. Очень понравился вот этот, который сел на землю, сейчас взлетел и полетел. Мне сегодня радостно даже было выйти на улицу. Все классное, все нравится, все новенькое для нас. Мы, например, первый раз такое смотрим. Сильно понравилось. Самолеты сильно красиво, сильно низко, немножко даже страшно. Они так прям над головами летают. Авиашоу супер, самолетики понравились, особенно тот, который был с надписью «Днепр рулит», там вверх, и маленький, который плавал, понравился, и те, которые на этих на САПах катались, тоже понравились. Мне он понравилось, но мы переживали, думали, упал самолет в воду, а он, оказывается, приземлился сам. А тебе как? Мне очень понравилось, он приземлился специально, чтобы удивить всех зрителей. Дніпряни люблять своє місто. Ми вкотре переконалися в цьому сьогодні, спілкуючись з мешканцями на святкових заходах. Чого бажають у день народження Дніпру – дивіться далі. В день міста хочу поздоровити всіх мешканців з цим прекрасним днем, побажати нашому місту здоров'я, благополуччя, процвітання та охайних мешканців. Желаю городу оставаться таким же продуктивним, таким же красивим, йти з кожним годом тільки вперед і... чтобы не было у нас никаких проблем. Я бажаю місту, щоб воно і далі так розвивалося, і далі було таким красивим, приємним, добрим, щирим, як воно є зараз. І найвеликий скарб, який є у нашому місті, це наші люди. Тому, дорогі мої люди, дніпропетровці, я вас вітаю і дуже люблю. Я поздравляю наш рідний город Дніпр з днем рождения. 245 лет, отличная дата. Конечно, хочется пожелать нашему городу процветания, побольше финансирования всяких классных проектов, каких-нибудь новых локаций. Хотелось бы пожелать развития инфраструктуры, особенно спортзалов. Пусть будет мир в нашем городе и в нашей стране, достаток в каждой семье и как бы счастье, взаимопонимание и всем нашим жителям, всей нашей стране и всего только самого наилучшего. И счастья и добра. Городу расти, развиваться, жителям крепчайшего здоровья, чтобы все были счастливы. С праздником. Дніпро – самое кращее місто на Земле. Желаю крепкого здоровья жителям Дніпра,
благополучие. Пусть город живет, процветает. Короче, я желаю, чтобы Днепр процветал, чтобы все было хорошо. Днепр – это мой любимый город. Я здесь родился, я здесь живу, я здесь вырос, я здесь работаю. Люблю Днепр всей душой. Искренне желаю процветания и Днепру, и днепропетровчанам, днепровцам, вернее, теперь правильно говорить, и руководителям города. Уважаю нашего мэра Бориса Филатова. Спасибо за все, что он делает для города. Спасибо моему родному городу. Процветание. И чтобы у нас были очень хорошие люди. Я очень люблю свой город. Пусть он растет, пусть процветает, пусть развивается. И пусть наши дети в нем растут. В мирном времени. На цьому команда «Відкритого» завершує свій святковий марафон. Любіть рідне місто і робіть його кращим. А я нагадую, що більше новин можна прочитати на нашому сайті opentv.media, а сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Бережіть себе на все добре та затишних вам вихідних!